В Одеській юрокадемії на базі факультету господарської та цивільної юстиції пройшов третій відбірковий етап Всеукраїнської шкільної олімпіади з історії серед учнів 8-11 класів. Головним організатором став університет спільно з Одеською академією неперервної освіти Одеської облради. В цей день в стінах вишу зібрались понад 200 кращих школярів Одеського регіону. Це переможці шкільних та районних олімпіад. Наш университет стал базой для проведения олимпиады по истории, но также у нас проводятся олимпиады по праву, по психологии, политологии, социологии, многим другим дисциплинам. И это естественно. Почему? Потому что лучшая инфраструктура, лучший профессорско-преподавательский состав, лучшие члены жюри. Президент университета Сергей Васильевич Кивалов уделяет огромное внимание тому, чтобы уровень профессорско-преподавательского состава с каждым годом рос все больше и больше. И именно на базе нашего университета действуют 5 специализированных советов по защите кандидатских и докторских диссертаций. То есть мы в стенах нашего же вуза готовим не просто студентов, но и готовим своих же преподавателей. Мы долгий час уже працюємо з Одеським університетом, Одеська юридична академія. І проводимо семінари відповідні, проводимо турніри, проводимо олімпіади. Це вже не вперше. Ми дуже вдячні за те, що нас приймають тут щиро, і діти в гарних умовах, з приємністю, з радістю приходять сюди і натхненно, цікаво відповідають на запитання. Олімпіада включала в себе декілька етапів. Перший етап – це індивідуальна письмова робота, яка передбачає перевірку рівня знань школяра і розуміння історичних подій. А далі перевіряли практичні креативні знання на логіку і системність. По инициативе президента университета Сергея Васильевича Кивалова им предоставлена вся материально-техническая база. Все участники получили сертификаты, подтверждающие, что они приняли участие, и памятные сувениры с символикой университета. Важливою мотивацією брати участь та перемагати у Всеукраїнській олімпіаді для майбутніх студентів став той факт, що це додає бонусні бали до зовнішнього незалежного оцінювання. Олімпіада – це, во-первых, дополнительні бали, да, бали на ЗНО. І опит. А опит все-таки – це найголовніше. Крім того, учасники Олімпіади мали нагоду ближче познайомитися з професіями, якими можна володіти на факультеті цивільної та господарської юстиції. Також студенти вишу провели для них екскурсію всіма учбовими корпусами, відвідали найбільшу в Україні наукову бібліотеку, музей рідкісних видань, музей зброї та стрілецький тир. Ощущається, як для самого університету важливо завлечь новых абитуриентов. К нам подходил студент, с нами проводил профориентацию, рассказывал, как тут все будет. Абсолютна більшість учасників Олімпіади вже визначилася з закладом вищої освіти. Це Одеська юридична академія. Сучасна інфраструктура, європейська якість освіти, інноваційні технології, головне – можливість отримати затребувану професію та гарантоване працевлаштування – є найголовнішими факторами, що приваблюють сюди абітурієнтів.